Дорогі і любі мої спудеї, викладачі, співробітники, ми прощаємося з 2021 роком. Це рік був особливий, це рік був ювілейний для нас. Ми урочисто відзначили 445 років нашої Альма-Матер, нашої славнозвісної Острозької академії. Але цей рік був для нас леветний ще й з нашими здобутками. Ми значно покращили свої рейтингові показники в міжнародних рейтингах. Але що найважливіше, за якістю освітніх послуг наш університет, наша славна Острозька академія вийшла на перше місце серед університетів України. Ми знову ж традиційно в трійці найкращих університетів за якістю сертифікатів. Ми маємо значні здобутки на захисті дисертацій, кандидатських, докторських. Ми пройшли випробування акредитаційні на бакалаврські програми, магістерські програми, докторські програми. Таке незвичне колись слово «скопус» і «вебосайт» стало для наших теперішніх викладачів звичним словом. А тільки наші студенти, лише студенти Острозької академії, запропонували 100% вакцинацію заради того, щоб навчатися офлайн. Наші студенти мають вагомі здобутки і на науковій ниві, і в студентських олімпіадах, студентських наукових робіт, і багато інших. Ми багато ще маємо здобутків, які лишаються в 2021 році. Я впевнений, що 2022 рік буде не менш динамічний і ще більш щасливий для нашого дружнього колективу. Я хочу побажати, щоб в цьому 2022 році були щасливі і радісні ваші сім'ї, ваші діти, ваші родини. Найбільше, що хочу побажати, таке значуще зараз – це здоров'я. Всім бажаю здоров'я, тому що лише здорова людина, лише здоровий колектив має здорову уяву. А здорова уява породжує бажання. Бажання працювати, бажання творити на благо своєї Альма-Матер, на благо нашої дорогої України. Щастя всім, здоров'я всім, везіння всім. І нехай 22-й рік буде ще більш солодшим для нас всіх. Міцного здоров'я! Здійснення мрій! Прибутки вам! Любові і океан щастя, гарного настрою, світла і теплоти, успіху і везіння, тепла та ніжності в родині і миру в нашій Україні. З Новим роком, з Різдвом Христовим!